Вітаю, друзі! Чи може історія пояснити для чого московитам Харків? І ви знаєте, так може ми можемо зрозуміти в якому плані і в якому контексті Путін буде діяти по відношенню до нашого міста, потужно культурного, наукового, літературного, промислового транспортного? Центру з вами український історик Олександр Офіров, І отже, ми з вами зараз коротко все зрозуміємо. Перед тим, друзі, дякую всім, хто підписався на цей канал. Підписуйтесь, дякую всім, хто ставить подобайки, коментує. Мені цікаво знати і вашу думку, друзі. Дякую ще тим, хто допомагає фінансово через донати спонсорство на Ютубі. Або ж все там опис в описі до цього відео: картки, патреони і все інше. Отже, друзі, Харків, це потужний науковий центр. Промисловий, культурний центр ну власне столиця Слобожанщини вучезного українського регіону. Харків був полковим центром Харківського козацького Слобідського полку і неодноразово був ну, одним з найбоєздатніших підрозділів за всю його існування. Одночасно з харківського казацького полку зробили Харківський Гусарський. Полк, ну і те, що романтизують так росіяни у себе в фільмах. бо Вони ж не знімають фільми про е, їхню артилерію, гарматне м'ясо, кріпосних, яких перли офіцери і князі на полі нарядути. Вони говорять про гусар. І Маєте зрозуміти, що зокрема гусарську всю цю історію сформували і харків'яни. Отже, росіяни справді пишаються харківським гусарським полком, як і сумським, ахтир, ахтирським, ізюмським та власне. Отже, друзі, у 19 му столітті зауважу, що Харків це одне з тих міст в Україні, де починається відродження українства. Я говорю про те, що тут в Харкові. Будується університет 1805 рік на основі колегіума, де викладав власне Григорій Сковорода. Тут у нас видання в Харкові в 19 столітті з мовознавства з літератури української з історії, з етнографії волочезні. Зрозуміло, що Харків наповнений культурою і духом українства, і не дарма у Харкові встановили перший в Україні пам'ятник, пам'ятник Тарасу Шевченку на садибі родини Алчевських, проте його потім жандарми прибрали навіть з приватної території. Отже, друзі, Харків це дійсно був місто будитель українства, якщо ми говоримо про 19 століття, і міцно тримає. Пальму першості, зокрема, ту пальму першості відродження українство в 19 столітті, коли наша Україна була ну огорнута такими братськими обіймами, так що ребра е тріщали під шинелькою е імперською і з багнетами імперським біля потилиці. Проте в той самий час Харків це один з центрів будителя Українства, Харків, Одеса. Київ, друзі, ми маємо сказати, що історія Харкова наповнена величезними подіями. І, зокрема, тут я хочу торкнутися перед тим, як сказати і вже починаю говорити, чому ж Харків потрібен так само для московитів. Справа в тому, що Російська імперія розпалася як Кубка Гівна, і що відбувається потім? А потім відбувається те, що в Україні починається одночасно революція українська. Центральна Рада бере повноваження представляти український народ. Харків визнає і Харківська губернія. Визнають, що вони належать до Української Народної Республіки. І саме тому Харків стає одним з центрів так само незалежної України в 1917-х і поступових наступних роках. Проте ці гадкі більшовички мразі... Вони заходять в Харків 23 грудня. Саме в той час заходять, я так нагадаю вам трошки специфіку в цілому війни з московитами. Саме тоді, коли в грудні 1917 року з Петрограда приходить телеграма українцям одночасно Фінляндії та іншим державам, які проголошують свою автономію і незалежності. Що з, з цього Петр Петрограда ніхто не проти, щоб утворилась Україна, і це все грудень 1917 року. І одночасно за цією телеграмкою в Україну заскочила банда більшовичків оцих покидьків, які беруть штурмом 23 грудня. Харків заходять. І що вони роблять? Вони. Взявши Харків, відразу мародерство, гвалт, гвалтування, відразу розстріли, побої. І вони проголошують, коли взяли, окупувала Харків ця кубка більшовачків. Вони проголошують про те, що наступний день буде у нас е, така на нарадочка. На цій нарадочці, яку начебто представляли всі мешканці України, вони що проголошують? На наступний день вони п'яно матрясняться. Під продиктовочку від Леніна конкретних позицій проголошують створення в Харкові Української Народної Республіки, але це не Українська Народна Республіка, бо офіційна назва Українська Народна Республіка Рад, тобто Совєтов, і таким чином намагаються створити те, що ми сьогодні називаємо так звані ДНР, ЛНР, тобто квазі державу якусь. І Харків, по суті, стає заручником ленінського тероризму, який підтримують п'яна Матрасня Більшовицька, і вся ця інша сволота. Отже, хоча Харків 8 квітня 1918 року звільняють українські війська, проте це був прецедент, коли в Харкові в грудні, наприкінці грудня 2018 року, проголошують так звану цю Українську Народну Республіку Рад, до речі, і прапорець вони ж. Е ці взяли, знаєте, який, червоний прямокутничок, і в ньому вмонтований клин, такий прямокутний, теж на, на горі жовто синій Тобто, начебто, все виглядає так, що Але це баріонетковість і це під подвійне дно випливає в усьому. Отже, створюється в Харкові Українська Народна Республіка Рад. Харків оголошується столицею. І от звідки йде у нас це от таке приголомшувало Харків, перша столиця. Друзі, це окупантська столиця. Давайте з таким рахунком говорити, що після Харкова друга столиця Київ, а третя столиця рівне. Ну рівне ж було столицею Рейхскомісаріату, рівне ж було столицею окупаційної німецької влади. Тоді рівне третя столиця, Харків перша. Отут, друзі, і є ця загадкова відповідь на те, що власне потрібно в Харкові, Путіну та московитам. Я хочу наголосити, що нещодавно була проведена конференція. Прес-конференція Хутіна в Китаї, і йому прямо поставили питання, а що ви плануєте з Харковом? В сіру зону чи окупацію? Ну, Інакше, бо це ж пропагандисти пишуть питання, Путін на них відповідає. Хоча навіть це банальне питання, Путіна заставив певний такий ну, дисонанс, звело Тому що він навіть назвав не київська хунта, а, а, а як там? Руководителя государства, тобто, вже в Китаї він собі не дозволяв цього, бо з Китаєм загравати треба дуже конкретно. І тому е, Хутін говорить, що довго починає проговорювати, що ну, будуть сірі зони треба зробити там, щоб Білгород не обстрілювали. Але що у нас тут конкретика? Він каже: планів нема. Звісно, що планів нема, бо всі плани Путіна обірвалися у 2022 році, і тепер лишається лише помста. і один нюанс, про який всі завжди забувають. Хутін це людина. Ну, психопортрет його це аналогія Сталіна абсолютно, але він же ж народжений в СССР. Він бачив, як його, його країна руйнується, ця імперія він як КГБ це все спостерігав і імпотентно нічого не міг зробити, окрім як лягти під стеличкою до Санкт-Петербургського мера і там почати свою кар'єру, нову кар'єру політичну. І Одночасно з тим, друзі, ми маємо зрозуміти, що, хоча Путін проговорює в Китаї, що планів нема, а вони насправді існують. Отже, я хочу наголосити на тому, що. Так звана руська вісна, яка була зроблена в Україні у 2014 році, ну коли їхні всі культурні центри відмивали бабки, і потім казали, що все все руске. Але Харків і так, та сама Одеса продемонстрували про те, що тут немає місця ніякій руській вісні, так би мовити. І ляп Путіну, звісно, був ляпас абсолютно чіткий, коли наші фанати об'єднані заспівали пісню Путін. Ну, ви знаєте хто? Отже, до речі, в Харкові нещодавно почали презентувати десерт Путлір, де гаряча голова Путіна горить. Це теж все в ту скарбничку ля, ляпасів, які дають Путіну харків'яни. І насправді Харків мужньо захищається, і щодня він атакований військами московитів. І що ж за плани, друзі? Який сценарій? Так, от, друзі, ви знаєте, що серед політичних еліт... Московій, часто говорять, що є політичний сценарій у Путіна захопити Харків і на цьому припинити війну. Правда, чи неправда, чи напівправда, ми не знаємо, тому що, знаєте, плісніве сир це добре, але плісняві голови цих грантократів – це погано. Проте, друзі, тут тепер уважно той самий підсумок, про який я хотів сказати, для чого ж насправді цьому хутлеру Харків, друзі. Повномасштабний напад на Україну від 24 лютого 2022 року. Перший план взяти Київ за три дні. Угу. Кусь кіномать, там щось хтось кричав з цих напівукраїнців. Другий план Путіна, план Б це так само взяти Харків дуже швидко. Йому був потрібен Харків, Київ для історії дуже важливо те, що йому був потрібен і Чернігів, тому що це одна з столиць, одне з центрів Росії і не так не вистачає в його хворій голові уяви про історію. Проте тут, друзі, ми підходимо з вами від пер першої столиці до подій 1917 року грудня. Що ж тоді відбувалося, потім і що є ключовим моментом справа в тому, що Путін планував 22 другому році, 30 грудня відзначити 100 років СССР. Чим звісно ж побєди над Україною заволодінням нашими містами. Розстрілом цивільних мешканців, згвалтованими дівчатами, жінками, марадерством, але одночасно 100 років СССР. йому так кортілося об'єднати колишню державу, бо Білорусь вже під ним. І тут ключове. 30 грудня 1922 року в Москві проходить з'їзд депутатів, на яких присутні представники від РСФСР, це те, що сьогодні Російська Федерація, тільки з надбаними ще завоюваннями територіями. Потім від УССР, УСР, тобто Українська Совєтська Радянська Республіка з в Харкові, БССР, Білоруська Совєтська Радянська Республіка з столицею Мінську та Закавказька е Соціалістична Федеративна Радянська Республіка, яка потім розклалася на інші е е е СССР. СРСР. Отже, е і тут, друзі, тепер подивіться, який пазл. У Хутіна в руках РСФСР, у Хутіна в руках БССР, навіть територія Закавкаської РСФСР, РСФР, теж у нього в руках Південна Осетія. Тобто поступово складається пазл, який ми навіть не сприймаємо як історичний, ну, і політичний пазл сьогодні, бо це неймовірно, але хвора уява Путіна про це пише. Він намагається відродити СССР. Бо нещодавно його закон, закони, в яких він оголошує, що РСФРфія. Є прямим спадкоємцем СССР і Російської імперії, говорить про те, що намагається з'єднати. І от тут, друзі, є величезна, величезна акцент, який ми маємо зробити. Харків путіну московитам потрібен для того, щоб скласти якусь уяву про першу столицю України, не київський цей режим, так, як він сказав, який почав існувати на фоні. Зміни влади незаконно, йому потрібен Харків. Як це, не, от, як це просто не можна уявити, але не так потрібні університети, десятки, десятки заводів підприємств, йому потрібне розуміння того, що Харків у нього, тому що Харків перша столиця України, яку створив Ленін. Він же до цього постійно апелює. І от тепер нам треба всім уважно розуміти і думати, що для нього Харків є сакральним центром, який, знаєте, як в фільмі. У Толкіна Володар Перснів, треба збирати ці персні для того, щоб з'єднати тут монстра зла під назвою СССР, щоб він відновив цей СССР. Тому Харків для нього принципово потрібне місто. Але тут питання: чи живе місто, чи мертве. Друзі, як і Київ, Путіну без різниці. Йому головне поставити триколор Власова. Ну це гітлерівців, які воювали. Проти проти Сталіна і зробити все, щоб насправді Харків був в його владі, тому що він намагається знову об'єднати імперію зла. Друзі, підписуйтесь на цей канал. Дякую всім, хто ставить лайки, вподобайки. І, звісно, допомагає фінансово в спонсорстві на Ютубі, або ж всіх цих картках, патреонах, які я викладаю під відео. Харків, тримайся! Ми знаємо це важко. Ми знаємо, що. Тебе бомбардують щодня, Харків. Ти мужнє місто. Харків'яни. Ви всі унікальні люди. Ви люди, які демонструєте всьому світові, що таке Україна, що таке наша держава. Дякую всім харків'янам і будемо, будемо наближати нашу перемогу щодня. Слава Україні! З вами був український історик та офіцер збройних сил України Олександр Алферов.